Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Посилена охорона кордону на блокпостах та стратегічних об'єктах області. В обладміністрації підбили підсумки дії воєнного стану. Директор обласного департаменту оборонної мобілізаційної роботи Олексій Максимов розповів, у в'їзді відмовили понад 100 громадянам Російської Федерації віком від 18 до 60 років. За його словами, вони не мали підстав для відвідування України. Максимов каже, за місяць дії воєнного стану у посиленому режимі працювали силові структури. В області працювали 27 мобільних груп Нацполіції, вони патрулювали територію районів області. Скільки грошей витратили для проведення навчальних зборів під час дії воєнного стану, Максимов відповів так. Практично всі районні державні адміністрації взяли участь у підготовці та проведенні навчальних зборів. І це тільки транспортне забезпечення, забезпечення харчування під час проведення зборів, а також медичне забезпечення – це понад 300 тисяч гривень з районів. Олексій Михайлович Максим. Обласний військовий комісар Юрій Калгушкін під час брифінгу розповів про навчальні збори резервістів. Він каже, участь у них взяли близько 4 тисяч військовозобов'язаних. До військових частин Збройних сил України на навчальні збори було призвано військовими комісаріатами Харківської області більше 500 військовозобов'язаних резервістів першої черги. Збори закінчились. Біля 10% від загальної кількості виявили бажання заключити контракт для проходження військової служби за контрактом. Також були проведені збори з окремою бригадою територіальної оборони під час перевірочних навчальних зборів. Загальна кількість більше 3,5 тисяч військовозобов'язаних другої черги і резервістів другої черги. Дія воєнного стану завершилася 26 грудня. Про його завершення напередодні на засіданні Ради нацбезпеки та оборони заявив президент України. Нагадаємо, воєнний стан ввели 26 листопада на 30 днів. Рішення ухвалили після того, як російські кораблі у Керченській протоці захопили у полон 3 українських судна. 24 моряки опинилися у полоні. Воєнний стан вводили у 10 областях, що межують із Росією та Придністров'ям, серед них і Харківщина. Електропостачання відновили у всіх населених пунктах, які були знеструмлені через снігопад. Про це розповів Андрій Парамонов, начальник обласного управління паливно-енергетичного комплексу. Дороги області за минулу добу чистили понад 180 одиниць техніки та більше як 200 робітників дорожнього господарства. Нагадаємо, сніжити на Харківщині почало 25 грудня. Внаслідок снігопаду повністю знеструмлені були 112 населених пунктів, ще 34 частково. Синоптики прогнозують, сніжитиме до 31 грудня. За словами синоптика Харківського метеоцентру Євгенія Ляшенко, значних опадів не очікується. Знизиться температура в день до 13 морозу, вночі до мінус 20. Сьогодні вранці рух транспорту до Полтавської області відновили. Про це телефоном повідомив речник Держслужби з надзвичайних ситуацій Полтавщини Віталій Шкаревський. За його словами, вночі працівники автодору та рятувальники розчищали дорогу, щоб відкрити проїзд для вантажівок у бік Києва. У нас була ще таки затруднена ділянка, це в Лобинському районі, поблизу села Липове, на автодорозі Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Залучено було для проведення рятувальних робіт 25 одиниць техніки та 96 чоловік особового складу відомого управління ДСНС Полтавської області. Якщо взяти лише за минулу добу, рятувальники надали допомогу 542 громадянам, які перебували близько десь 306 транспортних засобах. Нагадаємо, від учора через замети на дорогах було закрито в'їзд на Полтавщину. Поліція під процесуальним керівництвом прокуратури порушила кримінальне провадження за фактом незаконного звільнення директорки Харківської школи номер 67 Олени Лисичкіної. Про це сьогодні повідомила речниця прокуратури Харківської області Віта Дубовик. Вона вчора ввечері батьки, викладачі школи та працівники районного управління освіти провели спільні збори. Близько 90 батьків підписали звернення з вимогою повернути колишню керівницю та педагогів на посади. Сьогодні директорку допитали у справі. Вона підтверджує, що звільнилася під тиском, дає певні покази, називає певні прізвища, оскільки є таємниця слідства, звісно, я зараз не можу говорити,
про усі обставини звільнення. Хтось зацікавлений в цьому, як таке може бути, що думку сотні людей не беруть до уваги, а думка однієї враховується. На мене тиснуть, це травля та тиск. Нагадаємо, минулої п'ятниці після перевірки РНО директорка школи Олена Лисичкіна написала заяву про звільнення за згодою сторін. Упродовж тижня з навчального закладу звільнилися 8 викладачів, ще 12, за словами колишньої директорки, написали заяви про звільнення. Підозрюваного у державній зраді Максима Мусєєва звільнено з посади голови адміністрації Холодногірського району. Про це напередодні сказав мер Харкова Геннадій Кернес. Да, я уволив уже Максима. Він уволен по статті. Так, я звільнив вже Максима. Він звільнений за статтею, бо той час, який він відсутній, це вже занадто. Звичайно, в нього є адвокати. Я це знаю. Я знаю, що він має позицію для захисту своєї справи, яку він робить. Ми будемо чекати тільки суду. Розмови тут же закінчені. В дійсності діла, яке він робив і не робив. І тому будемо чекати тільки суду. Розмови вже тут закінчені. Нагадаємо про те, що очільника однієї з харківських райадміністрацій підозрюють у роботі на спецслужби Росії, стало відомо 3 жовтня. Про це розповів заступник голови СБУ Віктор Кононенко. За версією слідства, посадовець передавав росіянам інформацію про українських військовослужбовців. За даними СБУ, підозрюваний мав паспорт Російської Федерації. Його він отримав 3 роки тому у Криму. Кононенко також розповів, що нині посадовець переховується на території Росії. На своїй сторінці у Фейсбук Максим Мусєєв назвав заяву СБУ політичним переслідуванням. Наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00.